Вітаю вас! В ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Обстріл батьківщини Кучми. Російські війська дронами камікадзе «Шахет» вдарили по селу Чайкине на Новгород-Сіверщині. Велике дівництво. У Лукашівці 17 жінок допомагають відбудувати зруйнований під час бойових дій будинок місцевої жительки. Федерація біатлону України надала 5 нових пневматичних гвинтівок для юних біатлоністів Чернігівщини. Як пройшло перше тренування з ними? Російські війська дронами камікадзе «Шахет» вдарили по селу Чайкине на Новгород-Сіверщині. Два з них влучили у багатоквартирний будинок в центрі села. Третій «Шахет» збили, він впав на полі поруч. Про це Суспільному розповіли мешканці будинку. Після першого удару безпілотника вони спустились у сховище, і це врятувало їм життя, розказала місцева жителька Надія. Подробиці з місця події у репортажі Олексія Коцепчука. Мешканці багатоквартирного будинку виносять речі зі своїх зруйнованих і пошкоджених квартир. Рятувальники заливають водою останні тліючі частини даху. Вчора близько опівночі два російських шахеди влучили в цей житловий будинок. Перше влучання було в це крило будинку, через кілька хвилин було друге влучання. Ось ми бачимо наслідки другого влучання шахеда. Також був ще третій шахед, його збили, він впав на городі. Такий вигляд має один з під'їздів зсередини. Петро з сусідами виносить те, що вціліло після вибуху і пожежі. Я впав, бах-бах, в погріб. В сховище жителі будинку побігли після першого влучання шахеда, каже Петро. Тому ніхто не загинув і не травмувався. Удар другого безпілотника, каже Петро, був більш руйнівним. Тут окно пораджено, стінка тут сусідки. Бачите, стінка пораджена. Жителька Чайкиного Надія показує свою квартиру на першому поверсі будинку. Її родина має тут дві квартири, інша – на другому поверсі сусіднього під'їзду. Саме в ту квартиру влучив перший шахед. А от та моя квартира, 22-ра, він прилетів прямо в кухню. І син спав, і прямо, знаєте, воно прилетіло, прямо потолок пробило, і все, на кухні згоріло. От все, на кухню, там потолок, посмотрите. Знаєте, це туди, ага. Там все мебель, все. Ой, воно упало на потолок, і він там лежав. Шахет поцілив у кухню. Син Надії спав у кімнаті через стіну. Отут лежав на кроваті. Надія розповідає, удар шахеда розбудив сина. Він зачинив кімнату, щоб вогонь з кухні швидко не поширився, і босоніж вибіг на вулицю у сховище. Чоловіки розглядають рештки одного з безпілотників, які зруйнували будинок. Ну, щось управлялося. За словами мешканців, в пошкодженому будинку проживало десяток родин. Він єдиний багатоквартирний в селі. Тепер мешканці будинку виїжджають. Будинок зведений на початку 2000-х років за президентства Леоніда Кучми. Другий президент родом з Чайкиного. Це село, що за 10 кілометрів від кордону з Росією, зазнало атаки ворожих безпілотників вперше. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів. На в'їзді до Чернігова з 13 вересня тимчасово припинять рух мостом через річку Десна. Це пов'язано з нанесенням захисного покриття. Про це повідомляє Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області на своїй фейсбук-сторінці. Відкриття руху заплановано з 8 години ранку 23 вересня. Рух транспорту буде здійснюватись по об'їзній Чернігова, пішохідний рух через пішохідний міст в Чернігові. У Чернігівській міській раді пропонують виділити 20 мільйонів гривень з міського бюджету на підтримку Збройних сил України, зокрема на закупівлю дронів. Про це на погоджувальній раді перед сесією повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. За його словами, про фінансову підтримку домовлялися з керівництвом оперативного командування «Північ». Ми виділяємо додатково 20 мільйонів на програму шефської підтримки військових частин. Із них попередньо, я не буду давати деталі,
зрозумілих причин. Можливо, в закритому режимі ми депутатам ці питання пояснимо, в закритому режимі до сесії. Значить, у нас було в п'ятницю, я думаю, дуже ефективна зустріч з командуючим ОК «Північ» і іншими військовими керівниками. І ми домовилися на підтримку ОК «Півночі» і бойових частин, які підходяться в їхньому підпорядкуванні. Півтони картоплі міняють на мішок цукру у печенюгах на півночі Чернігівщини. Цьогоріч там збирають один з найкращих врожаїв за останні кілька років, розповіли Суспільному жителі села, які вирощують картоплю на продаж. Натомість закупівельні ціни низькі. Як копають і продають картоплю на Новгород-Сіверщині, дивіться у сюжеті. Олена цієї осені копає картоплю удвох з мамою-пенсіонеркою. Шум трактора глушить періодичні звуки пострілів з боку кордону. Від Печенюг до Росії 20 кілометрів. Коли чутно роботу артилерії, місцеві з городів не йдуть. Ворожі снаряди сюди не долітають, пояснюють жінки. Цьогоріч Олена вперше сіла за кермо трактора, щоб копати картоплю. Раніше це робив чоловік. Зараз він воює на запорізькому напрямку. Три місяці на передової не відводять, ні на передові. Картопля цьогоріч вродила добре, каже Олена. Гарний урожай, але ціни нема. Картоплю у печенюгах скуповують по 3 гривні 50 копійок за кілограм або міняють на товари. Мішок цукру – 540 кілограм картошки. Каже, картоплі для власних потреб виросло забагато. Частину врожаю планують збути. Олена з мамою вирішили міняти картоплю на цукор. Чай піть буде, баба, корові нема, буде піть чай. Ось це урожай, це така картошка. Пенсіонер Микола копає сам. Під картоплею у нього 17 соток. Каже, копати бульбу цьогоріч йому цікаво. Якщо така, так не цікаво, як буйна картошка, так воно радісно. Продавати картоплю Микола не збирається. Каже, ціна вдвічі нижче тієї, за якою готовий здавати він. Хоча б по 7 рублів було б, то хорошо. А так я краще куряненку дам, да, поросенку, овечки. Хто продає і обмінює картоплю, звозять її сюди. Закупівельник на село один, приватний підприємець Валерій. Чоловік працює з сином. Валерій щосезону скуповує картоплю на Новгород-Сіверщині протягом 30 років. Цьогоріч за кілограм пропонує селянам від 3,5 до 4 гривень. Підприємець приїхав з Харкова, там же картоплю і перепродає. Яка ситуація взагалі з ринком картоплі? В Харкові плохая. Немає 50% людей. Еще приценяются, еще не берут картошку. 6 гривень это оптом. Ты подъехал, берешь там тонну, две, а так 7 гривень, ну розниця, сеточка тебе 7 гривень, ну и 8, все зависит от сорта. В печенюгах люди частіше обмінюють картоплю на товари. Найпопулярніші, каже Валерій, цукор, олія, мука, цибуля. На стенді десятки позицій, які можна обміняти на картоплю. Напроти кожного товару його ціна у кілограмах картоплі. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне, новини Чернігів. Велике дівництво. У Лукашівці 17 жінок допомагають відбудувати зруйнований під час бойових дій будинок місцевої жительки. Працюють волонтери на об'єкті від листопада минулого року. Встигли звільнити весь двір від сміття, залити фундамент та збудувати стіни. Учасниці проєкту – дизайнерки та маркетологи з Києва – приїжджають у село у свій вільний час. Докладніше про дівоче будівництво – далі у сюжеті. Звуки молотків, болгарок та дівочих голосів лунають з двору жительки Лукашівки. Колись тут стояв дім, якому жила сім'я з двома дітьми. Будинок згорів під час активних бойових дій на території Чернігівської області у березні 2022 року. Відновлювати житло взялась група дівчат із Києва. Зараз господині вдома немає. Волонтерки самі дають раду собі на будівельному майданчику. Матеріали нам надають фонди.
міжнародні фонди. Ми починали цей будинок абсолютно з нуля. Будинок починали робити ще в кінці листопаду, але мали припинити, бо було дуже холодно, через погодні умови це було неможливо. Продовжили в березні і з тих пір не зупинялися. За цей час учасниці проєкту «Велике дівництво» власноруч звели стіни нового будинку і готуються заливати опалубку. Але Втина працює маркетологом у Києві. Раніше вже відновлювала зруйновані під час широкомасштабного вторгнення будинки. Дівчина готує стіни до заливки бетоном. Брати таку от проволочку, брати тряхи, дріль і робити дірки, вбивати тряхи, прив'язувати їх. Зв'язувати опалубку, щоб дах тримався. З першого разу ніколи нічого не виходить, але якщо трошки подумати і мати трошки терпіння, то все вийде. Керує процесом Ігор Задорожний. Він пояснює дівчатам, як і що робити. Перший етап – це монтування самої опалубки на кришу. Вже є у нас деякі підготовлені спеціалісти, які це знають, як робити. Кількість волонтерок щоразу змінюється. Жінки приїжджають у Лукашівку у свій вільний час, говорить координаторка проєкту. Живуть у наметовому таборі. Хтось на вихідних, хто залишається на постійній основі, будує, бо у нас табір функціонує 24/7. Найважчим це, мабуть, спати в холодній палатці зараз. Ну, іноді, звичайно, якщо там щось носити важке, то це важко. А так все класно і легко, і це цікаво. Мені цікаво подивитися, навчитися чомусь новому. До середини жовтня волонтерки планують зробити покрівлю та приступити до внутрішніх робіт. В першу чергу, я вважаю, що я роблю це для себе. Тобто мені так легше переживати війну, коли я щось фізично роблю, я ніби мщуся за те, що зробили з Лукашівкою, з нами. Вони зруйнували, а ми відбудовуємо. Аліна Коржинська, Олександр Сідько. Новини Суспільне. Чернігів. Федерація біатлону України надала 5 нових пневматичних гвинтівок для юних біатлоністів Чернігівщини. Діти почали використовувати їх під час своїх тренувань. За словами виконувача обов'язків директора дитячо-юнацької спортивної школи Чернігівської обласної ради Ігоря Якименка, попри руйнування лижної бази, заняття з біатлону продовжуються. Зараз у їх закладі сформовано 2 відділення – лижні гонки і біатлон, а загалом у секції 156 дітей. Як відбуваються тренування з новими гвинтівками та на яких локаціях – дивіться у сюжеті. Прицелюєшся в свою мішеньку, ближче голову, щоку сюди кладеш. Прицілюються та здійснюють постріли. На зруйнованій росіянами лижній базі у Чернігові юні біатлоністи вперше випробовують нові пневматичні гвинтівки. Це цікаво, ми їздимо, стріляємо. База зазнала великих втрат в плані інвентарю. Федерація біатлону України надала нам 5 гвинтівок, вони пневматичні, для дітей, які починають займатися біатлоном. Ці гвинтівки безпечніші в такому віці, тому для початку їхнього тренування і кар'єри спортивної, якщо можна так сказати, це непоганий варіант. 13-річний Костянтин Цибуля займається біатлоном майже рік. Нині вперше стріляє на новій пневматичній гвинтівці. Потрібні ще, тому що дітей багато. Ходять, і за цього рушниць може не хватити. За словами Ігоря Якименка, діти продовжують відвідувати заняття у секції попри руйнування лижної бази. Сформовані групи від 7 до 23 років. Тренування зараз відбуваються на 2 локаціях. Тут на лижній базі тільки на лижоролерному поверхності, тому що і всі інші території вони небезпечні, недосліджені на вибухонебезпечні снаряди і тому подібне. Також тренування проходять ще в Яловщині нашій, в парку. Це такі основні 2 місця. В комунальному закладі є 2 відділення – це лижні гонки і біатлон. В лижних гонках у нас 56 дітей. В біатлоні 98. Зважаючи на таку кількість дітей, каже Ігор Якименко, в подальшому їм може знадобитись більше подібних гвинтівок. В планах і, звичайно, треба більша кількість. Якщо дітей у нас 98 тренується, то 5 гвинтівок – це дуже мала кількість, але це суттєвий внесок в нашу школу, в нашу область Чернігівську. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. Дякую, що дивитеся Суспільне. Залишайтеся з нами. На все добре.